дякуємо нашим колегам із Закарпаття за чудову рубрику «Як правильно». Тож, хлопці, як все-таки правильно? Це... Місто, а далі? Це було для нас відкриття. Повчальна рубрика, я вважаю, така повинна бути на кожному регіональному телеканалі і на нашому також, щоб ти розумів. Так, я думаю, ми будемо співпрацювати з нашими сьогоднішніми гостями. Будемо говорити про таке унікальне явище взагалі у Чернігові, як безкоштовні курси української мови. І сьогодні до нас прийшли координатор цих курсів та одна викладачка. Ми тепер вже маємо фемінітиви, як правильно тепер потрібно. І тож зустрічаєте Людмила Зиневич, вона є координатором, і викладачка Наталія Нікітіна. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, от одразу таке, знаєте, вже питання для нас ще незвично. Ми звикли так, раніше у нас було викладач і все. Викладач і жінка, і чоловік. Зараз починають вживати такі фемінітиви. Як ви ставитесь до цього, чи правильно це? Давайте, пані Людмила, почнемо з вас. А можна розпочати з вітання? Сьогодні день рідної мови, тому хочеться всіх містян, всіх чернігівців привітати з цим святом. Всіх, для кого мова не просто слова, як писав Тарас Шевченко, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Я вітаю всіх, у кого оживає і б'ється серце, коли чують рідну мову. Щодо назв жінок, це пані Ганна вже говорила про це, що це явище глобалізації, воно поширене у різних мовах. В українській мові воно є питомим, тому що у нас завжди була повага до жінки, і назв жінок, жіночих назв було дуже багато різних. Тому природньо мова, українська мова є і дуже давньою, але водночас вона є свіжою, молодою. Ми сьогодні творимо мову, і ми щасливі від того, що ми можемо створювати якусь літературну норму, і в тому числі ці назви. Так, ну тоді давайте вже перейдемо до саме безкоштовних курсів української мови у Чернігові. От коли виникла потреба, коли ви відчули, що потрібно зробити саме такі курси у Чернігові? Я неодноразово говорила про те, що війна змінила нас усіх, і Майдан, і війна, і взагалі ідея виникла ще в 2012 році. Це була ідея Олеся Дунія, як реакція на закон Ківалова-Колесніченка. Коли вводили російську мову як регіональну, відгукнулися волонтери в різних містах, переважно це був Схід і Південь, і такі курси відкрилися на Донбасі, в Луганську, в Сімферополі, але, на жаль, було вже запізно. Звичайно, що мова – це світ, і це наші кордони, це наше сприйняття цього світу, і цим треба було займатися значно раніше. Було вже запізно, почалася анексія, і ми розуміли, що Чернігів не так суттєво відрізняється від того ж Донбасу в мовному плані, і виникла потреба, тому що з'явилися переселенці з Криму, з Донбасу, але і самі чернігівці, особливо старше покоління, яке не мало можливості навчатися, вивчити українську мову в школі. Тобто запит був великий на курси, і він продовжується. Ось я хотіла запитати, люди якої вікової категорії ходять до вас на курси? От скільки років найменшому і скільки найстаршому? Ну, тут, мабуть, я вже розповім, як викладач. Третій рік у нас, 3 роки вже працюють ці курси. Четвертий рік пішов на сьогоднішній день. І вражає те, що коли готуєшся до занять, ти враховуєш вікові особливості. Тут були і студенти педагогічного університету, які приходили підвищувати саме мовну культуру, мовленнєву культуру, і викладачі політехнічного університету, і судді, і адвокати, і пенсіонери, і майстрині народні. Обшир людей з різною абсолютно психологією, з різним рівнем. І це треба було все об'єднувати в групи і готувати такий матеріал, щоб їм було цікаво, і щоб вони виходили із заняття, дійсно, не тільки надихалися, не тільки ми створювали атмосферу україномовну, люди ходили ковтнути, як дехто казав, ковток свіжого повітря, ковток української мови у цьому російськомовному місті. Кожного з них різна мета, але те, що ми ставали друзями протягом цих 4 років і продовжуємо бути друзями, це безумовно є в нашій організації. Ми так зрозуміли, у вас там така особлива сімейна домашня атмосфера, так? Ще от хотіла б сказати, що зрідка, але у нас є іноземці, от мене вразив один наш студент з Тунісу, який прийшов на курси.
І я запитую, яка мета. Він сказав, що він нещодавно приїхав жити в Україну, в нього тут народилася дитина. І от він говорить, а як я буду своїй дитині розказувати про Шевченка, як я буду читати йому Тараса Шевченка. І знаєте, це було дуже щемно, тому що не всі українці це усвідомлюють, як своїй дитині читати Шевченка, національних героїв. Взагалі багато було цікавих історій. От перед нами був пан Анатолій, він не розказав свою історію, що він переселенець із Донбасу. Він дуже довго не чув української взагалі на Донбасі, коли він вимушено приїхав до Чернігова, він знайшов ці курси. І відверто скажу, він спочатку взагалі не говорив українською. А сьогодні ви чули, що людина майже вільно розмовляє і він спілкується українською тепер в побуті. Скажіть, будь ласка, а звідки ви черпаєте нову інформацію для своїх курсів? Ну, ми ж вчили її і в школах, і в університетах. Чи не повторюється ця інформація? Абсолютно ні, тому що ми враховуємо, ще раз кажу, віковий досвід, запити всіх, хто прийшов. Бо я навіть учителі з першої школи. От хочу сказати, що дуже приємно. Вчителька початкових класів, є батьки цих дітей маленьких, бабусі, дідусі, які дійсно, вони от створюють атмосферу на занятті. Ти можеш прийти з певною темою, в тебе в голові щось, а бурхливо починається обговорення того, що вони почули на телебаченні від ведучих, починають ставити питання, а чи можна так? І ти повинен орієнтуватися, володіти. Якщо чогось, звичайно, не впевнений у чому, я завжди згадую і кажу слова Максима Рильського. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Беру паузу і кажу, у мене вдома багато словників, на завтра я буду готова вам відповісти правдиво. Ну, і є такий поширений вислів, він правдивий, що чужу мову можна вивчити за 2 роки, а своєї не вистачить всього життя її вивчити, тому що це справді такі глибини. І не забуваємо, що мова мала перервність в розвитку, її постійно забороняли, вона не мала свого державного захисту, тому матеріали лежать облогами, і нам їх треба вчити, вчити і вчити. Я ще хотіла запитати, як проходять заняття з української мови? У нас дуже різні форми. Є лекційно-практичні, є розмовник, коли люди вже мають високий рівень знань української, але вони хочуть мати своє середовище, висловлювати свою думку. Ми там обговорюємо різні актуальні теми, запрошуємо письменників, журналістів, майстринь, обговорюємо фільми. Зараз у нас викладається дуже цікавий курс «Українська культура в контексті світової». Просто неймовірний, ми відкриваємо для себе глибини, настільки всього Україна дала світові. У нас є спільні подорожі, коли ми з нашими слухачами подорожуємо музеями України, відкриваємо їм світ. Тобто це не лише мова, це український світогляд. Це справді український світ, тобто, у найширшому розумінні. Все це у вас проходить не лише просто там… Заняття, лекція, практичне, все це продовження в часі. Продовження триває протягом тижня, зустрічі з цікавими людьми. От, наприклад, група, яка на сьогоднішній день сформувалася в мене, вони займаються вже 2-й рік. Вони захотіли залишитися, щоб продовжити вивчення української мови на більш високому рівні. Вони отримують уже значно складніші завдання, ніж коли навчалися на першому курсі. Наприклад, створити, написати оповідання на одну букву, на букву П, наприклад, на букву С. І вони повинні, звичайно, зазирати до словників десь 10 хвилин, вони читають свої оповідання, а без словників, звичайно, такі оповідання неможливо. Це творчість, ми навіть разом вже і замислили видати якусь книжечку, творчість слухачів безкоштовних курсів. Це і в гумористичному плані, і в плані вивчення мови дуже корисно. Поетично. Це дуже добре розвиває пам'ять, креативність. І справді в нас з'явилися на курсах свої письменники, які почали писати. Почали писати дописи в Фейсбуці, в газети, створювати новелки, писати вірші. І ми цим пишаємося. В суспільстві є запит на художнє слово. Ми в Чернігів запрошували дуже багатьох письменників. І Сашко Лірник, і Василь Шкляр. І сьогодні в нас о 18-й годині Наталка Дзюбенко має цей перший творчий вечір у Чернігові. За рік, напевне, було проведено десь таких 30 заходів.
Тобто є запит у суспільстві, і ми намагаємося задовольнити ті потреби. Так, у чернігівців зараз такий унікальний шанс взагалі вивчати українську мову і повністю безкоштовно. Мало чого безкоштовного і дійсно потрібного зараз у нас в нашому суспільстві. А мені ще цікаво, таке швиденько, у нас дуже мало часу залишилось. Ми сьогодні підіймаємо дуже часто проблему діалектизмів. Чи враховуєте ви от у своєму навчанні такі територіальні особливості мови нашої? До речі, я хочу вибачитись перед телеглядачами. Колись я сама ставила запитання, то зробила так помилку. Заняття, так, вибачаюсь. Бачите, ми вчимося навіть тут в ефірі. Так, і якщо можна, трішечки, у нас буквально хвилинка залишилась про діалектизм. Чи вживаєте ви їх у своєму навчанні? Взагалі мова є маркером походження людини, і можна не знати, не запитувати її, звідки вона походить, але якщо ти, наприклад, чуєш от від студентів, якщо я чую слово «ковми», я точно знаю, що це дитина з Коробського району. Угу. Якщо я чую «москальов накидав», то я точно знаю, що це Рібкінський район, бо москалі – це матюки, тобто брутальна лексика, і тут дуже цікаво простежується етимологія. Можна говорити в межах Чернігівської області, можна говорити всієї України. Якщо ви почуєте легінь, філіжанка, зимно, файний, ви відразу розумієте. Мова – це маркер, відразу розумієте, що це Західна Україна. Так само є і на Чернігівщині. На Чернігівщині більш потужні фонетичні вияви. Особливо тут збереглися, з часів Київської Русі збереглися дифтонги. Куень, куінь, виз. Тобто за мовою можна визначити походження. Так. Дякуємо нашим шановним гостям за те, що приєдналися до нашої студії і багато цікавого нам розповіли. А далі в нас рубрика «Добалакалися». Що це таке? Давайте дізнаватися разом. Залишайтеся з нами.